Вітаю вас, друзі. Вибачте, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, як завжди, буде одна з таких. Є про що поговорити, адже дійсно почалася велика, я не знаю, як це назвати, оновлення, перегрузка, пригадуючи оцю, от пам'ятаєте, кнопку, яку колись тисли американці і росіяни в 2009 році на знак того, що нібито у них перегрузка отношений. Ну, на кнопці була помилка, замість перезагрузка була перегрузка написано. От чи у нас зараз перезагрузка чи перегрузка, і про багато що решту ми поговоримо з відомим українським політиком, нині вже ютуб-блогером, а також відомим публіцистом, що мені точно дуже добре знаєте, це пан Борислав Береза. Вітаю, пане Бориславе. Вітаю, пане Богдане. Ну, давайте зразу до діла перейдемо. Я пропоную спочатку так іти від великого до малого, тобто спочатку розпочнемо з великих процесів, які відбуваються, а потім дійдемо до певних моментів, які, думаю, теж варто встигнути обговорити. Ну, найважливіше, що зараз відбулося в політичному житті країни за останні кілька днів, це те, що нарешті закінчився цей гидкий, на мій погляд, серіал під назвою «Звільнити Валерія Залужного». Його звільнили, звільнили величезну кількість, там понад 10, ну, фактично всю верхівку Збройних сил України. Зараз вони поміняні. Я так розумію, що деякі можуть зміни ще продовжуватись. Тут ми побачимо, якщо будуть відбуватися в найближчі дні. Отже, як ви оцінюєте те, що відбулося, звільнення, тому що є різні думки. Наприклад, ну, я особисто от кількох людей, які призначені, я знаю, навіть особисто 2014 року, і, чесно скажу, мені дуже приємно, що вони нарешті потрапили на найвищі посади, наприклад, пан Драпатий, пан Сухаревський і так далі. Ну, то це прям люди. Є і інші люди, типу пана оцього, от, який у нас командував ВВшниками на Майдані з того боку. В общем, вам слово, пане Бориславе. Що відбулося? Хто, що, куди, кого, чому? Давайте по черзі. Давайте відокремлювати мух від котлет. Перше. Заміна головкому відбулася на розсуд президента України Володимира Зеленського. В будь-якому випадку він несе відповідальність за всі наслідки. Не тільки за всі перемоги, які в нас чекають, але й за всі невдачі або якісь проблеми. Це перше. Друге. Зрозуміло, що коли приходить новий головком, і це не перший випадок, він з собою приводить команду. Команда, яка є його оточенням. І, наприклад, коли він на голову Нацштабу ставить, генерального штабу, він ставить людину, яка була дуже тривалим часом заступником його в сухопутці, це зрозуміло. Питання не в цьому. Питання навіть не в тому, що дійсно велика кількість досвідчених українських бойових офіцерів зайняли позиції, на яких вони зможуть щось показати. Питання в тому, як відбувається все далі. Тут питання не до Сирського. Ми ж розуміємо, що Сирський виконує наказ Офісу Президента. Сирському сказали звільнити всіх. Він звільнив. Але як? Коли, наприклад, Наєв дізнається про своє звільнення зі ЗМІ, коли вони йдуть в розпорядження Міністерства оборони, не на нові посади, а взагалі в розпорядження. Давайте відверто пояснимо нашим слухачам, що розпорядження – це в нікуди. Все. Людина навіть не стає якийсь там радником, членом команди. Ні, їм сказали, все, до побачення. Всім, на кому є печатка команди Залужного, всім до побачення. І мене цікавить, чи станеться так само, як сталося з Віктором Хоренко. Тому що ми ж всі пам'ятаємо заяву президента. Не хвилюйтесь. Чому так хвилюєтесь? Він буде в ГУРі. Але в ГУРМО Хоренка не працює. Більше того, його взагалі нікуди не задіяли. І мені щось підказує, що влада вважає, що так само буде і зараз. Люди зараз там трохи обуряться, ще щось поговорять, а потім забудуть. А от я, наприклад, спостерігаю і відслідковую всі ці процеси. І Хоренко, який досвідчений розвідник, який міг би приносити користь державі, зараз ніде. Так само може статися з Майком Миргородським. До речі, це взагалі окрема історія. Майк Миргородський, який є не просто зірцем бойового офіцера в Україні і десантником, який є фаховим військовим, він кіборг, справжній кіборг, який разом з маршалом Євгеном Жуковим захищали Україну і боронили Донецький аеропорт. І от він теж в нікуди йде. З досвідом, з розумінням, зі всіма. Ну, знаєте, я хочу сказати так, пане Богдане. Те, що зараз відбулося, нагадує мені зачистку. Зачистку, яка була в 30-х роках минулого сторіччя в Радянському Союзі. Коли там приходив, наприклад, один і зачищав
всіх командирів. Заступний зачищав його і того, кого він привів. Наступний ще так. Але це не нормально, це совкова традиція. Більше того, я спеціально поспілкувався з деякими військовими в Ізраїлі і поспілкувався з деякими військовими в Німеччині. Мені вдалося дізнатися, що при замінах люди, якщо вони, не так, офіцери, якщо вони є носіями інформації, якщо вони мають досвід і вони можуть тільки посилювати Збройні Сили, то вони залишаються в обоймі, а в Україні навпаки. Оце мене дивує, але запитання знов не до Сирського, тому що рішення приймає Верховний Головнокомандувач, пан Зеленський. Дивіться, я щиро бажаю Сирському вдачі, тому що будь-який провал Сирського – це провал Борислава Берези, це провал Богдана Буткевича, це провал всіх українців, і Зеленського теж, але саме Зеленський привів до такої ситуації. Чому? Ну, тому що якщо нічого не зміниться, якщо навпаки, не дай Боже, але погіршиться, то стає запитання, чи варто було змінювати Залужного, знімати його. І тоді взагалі не буде вже ні у кого запитань, навіщо це сталося. Це сталося через рейтинги, це сталося через заздрість до любові народу до Залужного. Це сталося через те, що Зеленський бачить в Залужному конкурента на потенційних виборах. Про які вибори йде мова, я поки не знаю, але на Банковій постійно прораховують варіанти виборів, хоча невідомо взагалі, чи відбудуться вони колись, якщо Україна програє. Україна повинна перемагати. І задля того повинно бути все, що завгодно. Але ні, ми бачимо інше. Чи будуть ці зміни мати наслідки для України? 100%. Ну, по-перше, це має наслідки не тільки в настроях, а й в ставленні до всього, що відбувається в ЗСУ. Офіцери обговорюють те, як зняли командуючих і те, як познімали заступників, начальників Генштабу і всіх інших. Питання форми для армії дуже важливо. Те, що витяги з наказу вони отримали після того, як це стало відомо у ЗМІ, ну, знаєте, це нормально. Більше того, пане Богдане, ви ж розумієте, що їх могли викликати, поговорити з ними, запропонувати щось. І переважна більшість з них проігнорували б свої амбіції і працювали б в інтересах держави. Але ні. В розпорядження, в нікуди. Зрозуміло, що, наприклад, того ж самого Павлюка, якого забрали з першого зама Міністерства оборони, тут взагалі дуже цікава історія. Наскільки мені відомо, в Міністерстві оборони оваціями сприйняли цю історію, тому що Умєров не хотів, щоб військовий був в нього заступником. Чому? Не знаю. Але це інформація з декількох джерел, і всі вони підтверджують одне те саме. Там дійсно щиро радіють того, що прибрали від них Павлюка. Питання його ефективності в сухопутці – це інше питання. Подивимося, що буде далі. Ну і запитання по Бергілєвичу, тому що, знаєте, так, скажімо так, серед військових щось великого захвату від цього призначення я не побачив. Всі інші призначення не обговорювалися. Добре. Яке майбутнє, за вашою інформацією, може очікувати екс-головкома Валерія Залужного? Тобто його теж просто виведуть в розпорядження Міністерства оборони? Дивіться, я не хочу навіть зараз про це говорити відверто, тому що, щоб потім не сказали, що Береза знов накаркав, що Береза от так... Ви ж пам'ятаєте, що 2 тижні тому, коли я повідомив, що Залужного знімають, а спочатку Банкова кидала через своїх ботів і позитивних ідіотів інформацію про те, що це неправда. Наступний день, що взагалі зняття Залужного, нічого поганого в цього немає. Потім вони кидали інформацію, що Україні потрібно оновлення, а Залужний застарів і взагалі. А зараз вони кидають, що це Береза і саме прискорив зняття Залужного. Ну, знаєте, дуже цікава модель поведінки. Не дуже адекватно, але дуже цікаво. Так от я хочу сказати, в будь-якому випадку Залужний зараз, я думаю, що сам вирішить, чим займатися і повідомить про це на загал суспільству. Але в будь-якому випадку щось мені підказує, що історія Валерія Федоровича Залужного ще не дописана. Дописана історія головкома. Тут ми ставимо крапку, перевертаємо сторінку і на все інше дивимось далі.
Я просто маю на увазі, чи як ви думаєте, чи можуть його пробувати використовувати на якихось а-ля військових, наприклад, запропонувати якусь військову посаду, чи не запропонують, чи просто це було б дико після головкома йти там, не знаю, командувати ОК, умовно кажучи, наприклад. Ну, а що, і батальйон можуть запропонувати, я впевнений в цьому. Наприклад, особисто можуть викликати в Офіс Президента і сказати, є дуже класний батальйон, дуже класний. Наприклад, або там бригаду, ну, тож, по максимуму, ну, щоб не дуже принизувати. Це окрема історія, але ще раз кажу, я щось не пам'ятаю в історії західних цивілізованих країн таких прикладів, щоб людина була головкомом, потім її досвід, знання і розуміння не використовувалися на рівні генштабу і керування. До речі, хочу нагадати, що на початку війни той самий Залужний використовував розуміння Муженка і не ховався від цього, і казав, що він порадами Муженка, порадами Забродського користується, порадами всіх, хто може його посилити, всіх. Тому що, ну, розумна людина оточує себе теж або розумнішими за нього, такими ж розумними. І це нормальна ситуація. Тут у нас трохи інакша історія. Тут визначає не Сирський. Сирському дали можливість призначити тих людей, які є близькі до нього, але кого зняти і взагалі там обнулити, скажімо так, в військовій ієрархії, тут говорили з Офісу Президента. В мене немає ані сумнівів, ані якихось там ілюзій. Зрозумів. Як ви думаєте, ну, тобто, в принципі, на оновленні Генерального штабу, чи далі там теж, напевно, якісь зміни будуть, там ОТУ, там СУВи і так далі, чи це вже технічне питання, яке, в принципі, до політики не матиме особливого стосунку? Я взагалі не впевнений, що тут все швидко буде, але не здивуюсь, якщо когось познімають для того, щоб показово, ну, поставити своїх людей на місця. Або ще раз кажу, тут не Сирський буде вирішувати, навіть тут. Рішення приймає Верховний Головнокомандувач, який сьогодні хоче відчути себе великим воїном, який може керувати військами. Він вже покерував міжнародною політикою, завалив там все, що тільки зміг. Наскільки я пам'ятаю, наші стосунки від Угорщини до Польщі, від Словенії до Румунії зараз, м'яко кажучи, не найкращі, саме завдяки потужним зусиллям Володимира Олександровича, завдяки його фактично інфантильній позиції, коли він проігнорував необхідність співпрацювати всі ці два роки з республіканцями, а фактично вважав, що будуть гроші і зброя йти без зупинки. І все, війна там буде 2-3 тижні, як він вважав, про це багато хто писали, говорили. Так от, ми втратили зараз і підтримку республіканців. На словах вона є, а на справах ми бачимо, як відбувається голосування. Тому що я хочу сказати, давайте відверто не очікувати того, що завтра Зеленський скаже, я все відмовляюсь від керування військовими і буде це робити. Сказати він може, а от робити – ні, він буде робити і далі. Він буде керувати, намагатися. І ми ж пам'ятаємо, як приїжджала колись навіть Безугла і давала пораду офіцерам на фронт. І про це писали багато військових. А зараз ми будемо бачити, як такий колективний Безуглий в Офісі Президента буде керувати військовими. І мене це, до речі, відверто там бентежить. Так, добре, окей. Наскільки я розумію, як подейкують і колеги, і продовжуються чутки, власне, на цьому тижні будуть продовжені всякі там кадрові перестановки, і мова йде нібито про силові структури, про Кабмін і так далі, тому подібне. Що ви про це чули? Може, прізвища, якісь більш свіжа інформація? Прошу. Ну, дивіться, ні для кого не є таємницею, що Єрмак хоче стати прем'єр-міністром і зараз робить все для цього. А для цього, що... А можна тупе питання для це чого? Ой, дивіться, тут така схема. Давайте так, а давайте пофантазуємо, пан Богдан. Просто пофантазуємо. Давайте. Уявіть собі, що через 2 місяці у президента спливає президентський термін. 3, через 20 уявіть травня. Собі... Ну, 3. Так, уявіть собі, що президент передає повноваження спікеру Верховної Ради. І уявіть собі, що спікером Верховної Ради навіть стає не Стефанчук, а Корнієнко. Ну, от така, так, дивний збіг обставин. А той, який корабельна сосна, пам'ятаєте? Угу. Так, уявили? Уявіть собі, що він передає всі повноваження. І тут потрібен, щоб все ж таки прем'єр-міністр
був той, хто приймає рішення і може казати Стефанчуку, що треба робити. Але Офіса Президента вже не буде, тому що передані повноваження. І а саме чому? Спікер Верховної Ради... А чому вони мають бути передані, пане Бориславе? Я от ніяк не можу зрозуміти. Я цей сценарій чув, але просто не можу зрозуміти з точки зору закону. Тобто, да, там є певні, у нас не настільки все просто зрозуміло, пояснено, як з Верховною Радою, але ну, просто людина буде в статусі виконуючого обов'язків президента. Ну, у нас немає виконуючого обов'язка президента. У нас немає такого статусу, немає, не існує. Ну так що це ж політика правове рішення, Верховна Рада може отак проголосувати за 3 місяці без проблем. Дивіться, для того вже потрібно, по-перше, скасувати вибори, по-друге, рішення Конституційного суду, по-третє, потрібна легітимізація. Я зустрічаюсь постійно з дипломатами, і вони запитують саме про те, чому Зеленський не хоче взагалі ніяк документально підкріпити свою позицію. І вони вважають, що він це робить через те, що він ну, може передати ці повноваження. От так вони вважають. І потім сказати, бачите, я зробив все, я пообіцяв. Ви бачите, я зробив, як обіцяв, і передаю повноваження. Більше того, далі самі. А потім він скаже, ой, я дивлюсь, нічого у вас не виходить, ну треба повертатися, я йду на вибори для того, щоб повернутися і врятувати країну. Це конспірологічна теорія, яку я чув від декільких дипломатів. Але Єрмак іде дійсно хоче бути прем'єр-міністром. І він хоче бачити свій кабінет міністрів. Йому потрібні свої люди. Тому дійсно ті посади, які йому найцікавіше, це МВС, МЗС, ну і інші силові структури. Подивимось, що з цього буде. Єдине, що можу сказати, що є ті, хто хочуть, щоб були зміни, а є ті, хто не хочуть. До речі, окрім Умєрова, окрім Єрмака, ще є Умєров, який теж і хоче, і може стати, до речі, кандидатом в прем'єр-міністри, і пані Юлія Свіриденко, яка теж може стати Федоров, і вже є такою кандидаткою на посаду. А Федоров, тому... Кубраков, такі ще прізвища, я чув. Ні, все, забудьте. Про Федорова забудьте, він дуже там публічно це заявляє, не хочу. Це сталося після того, як з'явилися скандали з Держспецзв'язком, як стали скандали з дронами, зі всіма. Там багато є історій, тому, скажімо так, кандидата збили. До речі, Кубраков там по інших причинах зараз в опалі. До речі, дуже цікава історія, коли я сказав, що кандидата збили, я спілкувався з одною людиною, яка каже, знаєш, заказуха завжди йшла. Вона була завжди, її розганяли, але дуже цікава історія. При колишній владі, влада не працювала, робила заказуху, замовляла атаку на тих чи інших, але не замовляла на себе, на владу. А тут найцікавіше. Тут бачать, як, наприклад, ну там умовний Арістов атакує умовного Трухіна, умовний Трухін умовного Арістова, умовний Шурма атакує Гетманцева, умовний Гетманцев атакує умовного Шурму. Вони саме себе, це серпентарії, де вони кусають саме себе. І оце те, чого раніше не було, але було за часів Януковича. І на це звертають увагу всі, хто пам'ятають, як тоді працювали, навіть по темниках, що саме тоді мочили друг друга клани. Те, що відбувається зараз, є клани, і ці клани б'ються за потоки, за посади, за призначення, за вплив, за все. Оце найгірше, що повертаються старі традиції, традиції регіоналів. До речі, ну тоді давайте, якщо ми вже, тобто, я хочу уточнити, ви, ну, тобто, мова йде про те, що навіть прем'єр-міністр буде поміняний. Не якісь конкретні міністри, а саме прем'єр-міністр буде цілком реалістично відправлений у відставку найближчі там тиждень, кілька там тижнів. Ні, тиждень ні, до кінця, лютого. До кінця лютого. Угу. Ну так, дивіться, це ж такі, ми ж саме віртуально проговорювали. Ну, ми вже віртуально проговорювали, що можуть зняти Залужного зразу після того, як Зеленський йому про це повідомив, що буде знімати. Угу. Тому так, все в цьому віртуальному є доля реального. Будуть знімати дійсно, будуть зміни в міністерствах. Подивимось, чи всі міністри будуть змінені. Наскільки мені відомо, наприклад, Єрмак атакує декілька посад, хоче, щоб там зняли міністрів, а Зеленський навпаки, хоче залишити їх. І дуже цікаво, чия точка зору переможе.
Тобто позиція президента і голови офісу різна по цих питаннях, ви хочете сказати? Ну так, кажуть злі язики, вони кажуть, що що Зеленський каже, от тут давайте це залежи, а Єрмак хоче зробити Кабмін, який би був налаштований на нього. Він хоче фактично отримати владу після того, як офіс президента, ну, стане просто офісом президента, будівлею, де сидять якісь люди, незрозуміли і незрозуміло, що будуть робити. Да, до речі, цікаво, якщо у нас не буде президента, там будуть і далі платити ті зарплати і витрачати ті гроші, які прописані в бюджеті, бо там десятки мільярдів гривень. Або все це перенаправлять на фінансування армії? От дуже цікаве запитання. До речі, я от ще раз повертаючись до цього сценарію, тобто, ну, формально кажучи, коли у нас Зеленський став президентом 20 травня 2019 року, відповідно, треба відраховувати до 20 травня 2024 року його каденцію. Відповідно, мене просто єдине питання, а хто їм завадить, ну, просто банально сказати, друзі, понятно, у нас тут є юридична колізія, підпис десь і підпис десь, але у нас війна, тому так само, як Верховна Рада, президент просто продовжує діяти до закінчення воєнного стану. І все, і до побачення, і ніяких там не буде... Тут дійсно правова колізія. В одній статті написано, що строк президента закінчується з його п'ятирічним строком, а в іншій статті написано, що строк президента закінчується, коли починаються повноваження з прийняттям присяги наступного президента. От, власне, і все. От, пожалуйста. Але, почекайте, у нас є перша стаття, яка говорить, що ні. Тому ще раз кажу, йому всі іноземці кажуть, йому треба підіймати питання легітимізації. Легітимності, а це можна зробити через постанову Верховної Ради, через рішення і через рішення Конституційного суду. Вони цього не роблять, хоча можуть зробити, і це не важко. Але це навіть не відтермінування, вони це просто не роблять. А от чому? І я не можу зрозуміти. Чому? І оце підштовхує наших дипломатичних друзів до думки, що, скоріш за все, саме все йде по такому сценарію, який я вам тільки що описав. Угу. Тобто, варіанту, що просто, як це, в принципі, дуже часто робила нинішня влада, просто закрити очі на незручну частину законодавства і продовжувати діяти, як завжди, це варіант не розглядається? Ну, просто ну чому ж не розглядається? Я думаю, що розглядається завжди. Але давайте уявимо. Давайте так, пане Богдане, ви Орбан, не а дай я Зеленський. Бог. Не дай Бог. Ну дивіться, я теж не дай Боже, але окей. Давайте. Все ж добре, хорошо. Окей. Гаразд, давайте навпаки. Ви Зеленський, я Орбан. Ні, давайте, ні, пане Бориславе, давайте уже скажемо, давайте все Орбан. Все пізно, ви Зеленський. І ви хочете зі мною зустрітися. Я вам кажу через Сіярту, окей, зустріч буде. А зустріч та призначається, наприклад, на 1 травня. Наприклад, уявіть собі, неважливо, 1 травня. І 20-го, там, 25-го, наприклад, квітня, я заявляю, я як Орбан, ні, зустрічі не буде. Є питання до легітимності президента. Вибачте, але я цього робити не буду. Буде такий, наприклад, Тіні Кокс, який навіть не буде скасовувати зустріч з президентом, але як президент Парє зробить заяву. Ви знаєте, є багато запитань до легітимності. І це почнеться. Ми зупинилися на моменті, що от умовно кінець квітня, початок травня, і європейські лідери починають відмовлятися під різними привидами і зустрічами з президентом України, тому що, мовляв... Ні, вибачте, пане Богдане, не європейські лідери, не узагальнюємо, а саме окремі персонажі, наприклад, Фіцо, наприклад, Орбан. Є, вистачає тих, хто може підіграти в цю гру. Це якраз буде дуже цікава історія, поясню чому. Тому що проявляться навіть всі ті вороги, які були раніше законсервовані. Побачите, це може статися. Ну, просто я от чесно, ну, як би вам пояснити, думаю, я ніколи не приховував своє ставлення до діючої влади, але, ну, знову ж таки, це трошечки, по-дурному, тобто ми автоматично розуміємо, що, звісно, Верховна Рада у нас давно вже, нелегітимна з точки зору повноважень, якби, щоб ми рахували в звичайний час, але зараз війна, і тому, вона діє, поки не буде нової. А чого у нас має бути інший підхід з президентом? Ну, навіть не дивлячись на всі ці колізії, про які ви говорите. Тобто, Саме через колізії. Закон є закон. Дивіться, саме через невизначеність. Взагалі у нас стільки запитань про невизначеність в тих чи інших статтях закону, що це проблема. Так от, ще раз кажу,
Проблема навіть не в цьому. Це вирішується, ще раз кажу, це вирішується постановою Верховної Ради про відтермінування або скасування виборів. Це вирішується рішенням Конституційного суду. Це не проблема. Але нічого з цього не робиться. Якщо це вирішити, ані Орбан, ані Тіні Кокс, ані будь-хто інший не зможе нічого зробити. Тому що буде вже рішення, але цього не роблять. Оце наводять на роздуми, такі саме роздуми наших друзів з європейських країн. Угу. Добре, зрозумів. Окей, тепер, ну, з цією темою більш-менш, я думаю, зрозуміло. Мені цікаво інший момент уточнити от з приводу всіх речей. По-перше, американська допомога. З вашої точки зору, по ваших джерелах, то все-таки вона буде чи не буде? Ну, і що взагалі, тому що, ну, якщо її не буде, я розумію, що там вже плани ЦЕПа з'являються про те, що, мовляв, там європейські країни будуть подішовки в Америці купляти типу зброю, передавати нам і так далі. Але, ну, тобто, є варіант, що взагалі не буде? Тобто, що Трамп таки заблокує все? Ну, ви ж бачите, що Трамп зараз дуже потужно блокує надання допомоги Україні, навіть попри те, що цим стріляє собі в ногу через популярність ідеї підтримки Ізраїлю серед своїх виборців. Його це не цікавить. Йому потрібно зробити максимальний хаос, і це в рамках технології зрозуміло. Також технологічно він хоче показати, що Байден безпорадний і не може вирішити. Довести ситуацію до трешу, а потім сказати, от я якщо прийду, я зможу вирішити проблему. Тому може бути все, що завгодно. Я дуже маю великий сумнів на те, що зараз вдасться подолати трампістів. Тому що ми бачимо, що так, вони обіцяють, вони кажуть. І потім, коли треба робити останній крок, вони кажуть, ні, нас це не влаштовує. І це відбувається саме після виступу Трампу. Зараз переважна більшість конгресменів, республіканців розуміють, що їх майбутнє залежить від того, буде їх підтримувати, чи іншого конкурента від республіканської партії Трамп на майбутніх виборах. Бо вони фактично вважають, і не тільки вони, найбільше вважають букмекери, що виграє Трамп. Якщо нічого не зміниться, все залишається як зараз. Тому вони зараз підтримують Трампа у всьому. А він, використовуючи своє положення, максимально все перетворює в пекло. Зрозумів. Добре, тепер давайте ми не повернемось назад до України. Мені цікаво, от я просто бачу. Це, ну, в принципі, мені цікаво, чи це пов'язано знову ж таки з тими всіма історіями, які зараз відбуваються в плані замін вищого воєнного керівництва, армійського керівництва. У нас же ж, і я бачу вашу позицію, тому мені цікаво просто і зрозуміти. Зовсім буквально, ну, фактично з 1 січня реально почала свою роботу Агенція оборонних закупівель. Міністерство оборони там ще має, плюс запущена Агенція політики оборонних закупівель. Те, про що там дуже давно говорили, ще рік тому ми вимагали від міністерства Черєзнікова, коли починався вся ця історія з яйцями по 17 і так далі. От. І я бачу, що якісь цікаві процеси відбуваються. Тобто громадська рада, там, наприклад, є пані Дана Ірова, яка є радницею пана Клименкова, першого заступника Умєрова. Вона каже, що її відсторонили від всіх справ. Я спілкуюся з іншими представниками громадської ради, вони кажуть, що все норм, нікого не відсторонили. Плюс я бачу постійні якісь накиди на Арсена Жумаділова, що, мовляв, що-то там не так відбувається з цією агенцією і так далі. Що взагалі плюс я бачу іншу інформацію, що знову ж таки Єрмак намагається повернути своїх людей. Це не я кажу, так це пишуть люди. Якісь там свої. Коротше, що відбувається з вашої точки зору навколо знову Міністерства оборони? І що нам знову скоро очікувати нових яєць по 17? Що там відбувається? Яка ваша версія? Я вважаю, що зараз відбувається жабагадюкінг, де нема жодного, хто був би білий, пухнастий. Давайте по черзі. Починаємо з. Давайте з ради, антикорупційної ради, яка вже за місяць спливає в неї повноваження. І згідно закону їх потрібно переобирати. І от я бачу, що багато хто там в цій раді зараз непогано пристосувався і, ну, не хоче, щоб позбутися статусу, позбутися доступу до інформації і багато чого іншого. От так сталося. Це перше. Друге, по дані Ярової. А вона прийшла на роботу, це було в суботу, і їй не дали зайти, сказали в агенцію, вам заборонено заходити. Я не повірив, скажу, да, ну як так не можна? Ну дивись, от я стою зараз, от показую, я не можу зайти, мені заборонили.
Вона телефонує туди-сюди, з нею ніхто не хоче спілкуватися. І тоді вона написала про це, ти пам'ятаєш цей комент, це розійшлося. Я їй тоді написав, робимо ефір. І повідомив про це в себе на телеграм-каналі. За годину їй зателефонували і сказали, Даночка, сонечко, ти не так зрозуміло. Це зовсім інше, це якесь непорозуміння. Це Служба безпеки не дає тобі доступ до держтаємниці. Дана зателефонувала в СБУ і їй повідомили, що доступ їй дали і щось це не зрозуміло в Міністерство оборони, кажуть. Тому ми бачимо таку цікаву гру, але дуже цікаво, чому деякі представники цієї ради от себе так повели. Ну, це така непогана лояльність до керівництва Міністерства оборони. Найцікавіше в цьому, що, давай відверто казати, відсторонення документального не відбулося. Все, як у нас завжди буває, все на словах. Сказали не пускати, і її не пускають. І все. Вона радниця. До речі, там ще дуже красиво, там обтікаємо така форма була, сказали, не жодного представника, не так, жодного співробітника Ради антикорупційної не відсторонено. Але дану відсторонили не як, ну так, офіційно нічого не було, відсторонили не як представника цієї Ради, а саме як радник. І не дали їй працювати. Але найцікавіше, зараз вже все вирішено. Як тільки ми написали, що все буде ефір, ми вирішили Дана все розповісти, пояснити, що де відбувається, Дані не зателефонували, і її шеф, і всі інші, і пояснили, що Дан, то було якесь непорозуміння, ти можеш приходити. І вже вчора Дана сиділа на конференції по БПЛА і працювала. Тому, знаєте, це все як у нас завжди відбувається. Далі, про Жумаділова. В мене не, я взагалі немає до нього взагалі ніяких претензій. Я пам'ятаю, як розганяли історію про його дружину, що російський паспорт, про бізнес якийсь. В мене запитань до цього немає. В мене є запитання про інше. Чому здорожчала ціна, це перше. Чому логістику перекинули на державу, вона повинна за це платити. І там декілька моментів, які прописані, так, знаєш, як цікава схема. Під ретейлерів. Хоча всі кажуть, ні, це не під ретейлерів. А навіть якщо під ретейлерів, це наші ретейлери. Я кажу, гаразд, якщо тоді Ашан, який забезпечує в Росії, то він буде забезпечувати і в Україні. Всі окей? Так? Нормально чи ні? І от в мене таке відчуття є, що я подивився, до речі, допис Сергія Лямця. Я побачив там багато цікавого. Потім позапитував ще у деяких людей. І в мене з'явилося таке розуміння. А зараз будуть проведені торги. Скоріше за все, сьогодні-завтра. З великої вірогідності ці торги завалять. Далі будуть іски. Я бачу, що це, знаєш, це така це кормова мафія. Вона налаштована воювати через суди. Як? Вони блокують продажі через позови до суддів, там велика кількість, лоти, кожен лот, там по 15 блокувань, все в суди, в суди, в суди, в суди. Жумаділов не буде мати іншого варіанту, як повертати ці прямі договори. І отут в мене є декілька запитань. А може це все і стається для того, щоб повернути прямі договори? Бо якщо цього не станеться, дуже супер, добре. І в мене запитання, чому у нас Служба безпеки України разом з правоохоронними органами не вирішить остаточно це питання з продуктовою цією мафією, щоб вони не купували більше в Хорватії собі готелів, щоб вони не продавали українцям через Збройні Сили, українським військовим яйця по 17 гривень, щоб не було води по 20 гривень і далі, і далі, і далі. Чому не можна просто остаточно вирішити це питання? Раз і назавжди. З Гринкевичами чомусь почали, а по тих не працюють. Ну, дивна ситуація, а як так може бути? Так от я можу сказати, що так може бути, коли є команда з Офісу Президента не чіпати тих чи інших. І от мені цікаво, я не знаю дійсно, домовились там з якимись ретейлерами, домовились з цими структурами, але мене цікавить три речі. Перше, щоб не піднімались ціни, щоб залишалась якість, і щоб держава не сплатила більше, ніж було раніше. А воїн український
був нагодований. Все, більше нічого не треба. І не треба виписувати під своїх когось там схеми, не схеми. Але от якось так виглядає. Тому правоохоронні органи повинні закінчити з цією продуктовою мафією. Раз. Друге. Прозора система. Два. І ще одне. Якщо подають до судді, в суди, і ми бачимо, що це схема, ну, мені відомо, як держава вміє захищатися в таких випадках. Але чомусь тут не захищається. Дивна історія. Так, зрозумів. Ще одне питання, яке сьогодні активно в новинах обговорюється, що сьогодні знов прийшли до Сергія Пашинського, екс-народного депутата, людину, яка має достатньо контроверсійну, я би сказав, звичайно, репутацію, але який пов'язаний з багатьма оборонними підприємствами, і він, ну там дуже багато про нього пишуть, знову ж таки, хорошого і поганого, от, але тут цікаво, напевно, що СБУ до нього прийшло по справі 10-річної давнини, по справі про те, що нібито вони там вкрали нафту, яка належала Курченку, але замість того, щоб продати її Міністерство оборони, вони її там кудись наліво пустили, а Міноборони вони типу теж шматочок продали, але по комерційним цінам. Хоча, мовляв, нафту забирали на умовах того, що вона має бути просто передана, мовляв, в Міністерство оборони. Що це таке? Що це за справа? Це, що там деякі пишуть, що це спроба просто віджати у нього бізнес, поділіться. Декотрі кажуть, що ні, просто у нас чесно працює. Я не знаю, тому цікаво ваші оцінки цієї події. Я вас зараз здивую, але в мене немає взагалі жодної інформації. Я запитав у декількох людей, які мають відношення до правоохоронної системи. Я кажу, хто там правий? Угу. І вони кажуть, ой, слушай, якщо ти будеш занурюватися в це, приготуйся. Я говорю, що лицарів в плаща і кинжала, в думках немає? Там все дуже важко, дуже погано. Я говорю, ну там можуть бути рейдерські теми, щоб захопити там структури? Можуть. Там можуть бути дійсно щось не так з тою нафтою? Може. Там це може? Може. Я говорю, а що треба? Треба розбиратися. От хочеш, занурюйся. Тому ще раз кажу, в мене інформації немає. В мене немає жодної інформації, якій би мог би я довіряти, і щоб зробити свої висновки. А я, знаєте, пане Богдане, я не коментую те, про що не знаю. Плюс, все, питань немає. Просто я спитав, тому що, по-перше, це новини. Ні, я чесно кажу. Знаєте, я б сам зацікавлено, ну, щоб зрозуміти, що головною мотивацією. Але, якщо ми побачимо, що в тих структурах, бізнес-структурах, яких володіє Пашинський, з'являються нові власники, і ці співвласники якось дивним чином мають відношення до когось там з провладних, через офшори, через структури, через людей, неважливо, ми ж завжди це дізнаємось, тоді запитання знімуться. Якщо ні, ну треба тоді розбиратися більш глибше. Так, зрозумів. Окей. Я от тепер хотів ще на секундочку повернутися. Ну, ми не про війну, звісно, будемо говорити, не про військові дії бойові, тому що це треба з військовими говорити напряму, там, хоча вони про це теж не люблять говорити, насправді, і правильно роблять. Мені просто цікаво, знову ж таки, скоріше, політично-військовий компонент того, що зараз відбувається, і ваші оцінки стратегічні того, що, в принципі, на фронтах російсько-української війни, тобто у нас вже четвертий, ну, скоро вже п'ятий місяць триває безперервний наступ Росії. Ну, скажімо так, у них є, може, не настільки великі здобутки, але, ну, тим не менше, вони достатньо чуттєві на такому фронті, який ми маємо. З вашої точки зору і, скажімо так, інсайдів, до чого це все йде, що хоче Росія? Ну, бачите, знищити нас їх, ну, я маю на увазі, хоча б в короткостроковій перспективі, які у них головні цілі, чи дійсно вони збираються після виборів Путіна заголосити велику мобілізацію, чи навпаки, як деякі подейкують, типа все спустити потихеньку на гальмах і поступово виходити на яких договорняк. От дуже цікаво, от цей зв'язок військових подій і політичних великих з вашої точки зору. Дивіться. По-перше, щоб аналізувати думки і плани Путіна, потрібен фаховий психіатр. Я таким не є. Слухаючи його промову, я спіймав декілька моментів, про які я проконсультувався у своїх американських друзів. І вони кажуть, так, він повідомляє такими сигналами у Такера Карлсона, що він готовий до перемовин. Більше того, останнє інтерв'ю представника Росії в ООН, Небензі, британським BBC, показали, що вони вже прописують, на яких умовах вони хочуть говорити. І вони кажуть, ми готові спілкуватися, але окуповані території ви повинні забути. Все, це немає ніякої причини для розмов, це вже прописано, це російська територія. Фактично,
вони зараз проголошують, що вони готові домовлятися і навіть прописують вже так публічні оферти, про що будуть казати. Я вважаю, що це перша історія. Друга. Лимано-Купінський напрямок, якщо ви поспілкуєтесь з хлопцями, які там зараз відбувається найпотужніший наступ Росії. Там дійсно сконцентрована велика кількість живої сили, більше 40 тисяч, там величезна кількість бронетехніки, туди підтягнули РСЗО, АРТУ, КАБи постійно використовуються. Тому я вважаю, що там якраз може бути наступний потужний наступ з боку росіян, максимально сконцентрований. Саме втуди. Але це може бути і Авдіївка, а далі на Часов'яр, і це теж зрозуміло. Тому ще раз кажу, Росія не відмовилась від наступу. Якщо хтось вважає, що зараз вони Авдіївку візьмуть і нікуди не підуть, їх ціль – контролювати Україну по кордону з Польщею, Румунією. До речі, Молдова їх теж цікавить. Це буде наступний крок, якщо вони переможуть. Я просто поясняю, що якщо хтось живе в ілюзіях, то Росія зупиниться там. Там може Росія зупиниться на Грушовці або Краковець, на Грушеві, Краковець. Я говорю, ні-ні. Росія зупиниться тільки там, де не зможе пройти. А її цікавить і Молдова, і країни Балтії. Тут це не жарт, це дійсно реальна ситуація. І буде йти на Київ, і на Львів, і на Рівне, і на Дніпро, Запоріжжя. Росія не зупиниться. Тому нам треба розуміти, що її треба чимось зупиняти. А для цього потрібні не тільки зброя, а ще й мобілізовані військові, навчені військові, велика кількість техніки, а головне – снаряди. Без цього нічого зробити не можна. Тому треба виходити з цих умов. 100%, тому от ми вже обговорювали питання допомоги, тому що ніби європейці збільшують, ті збільшують. Просто господин Арахамія на днях зробив заяву, що вони влада наша розраховує, що протягом двох місяців, протягом двох місяців все ж таки питання буде вирішено, а на цей час у нас ресурси є. От така позиція. Дивіться, вірити Арахамії – це втрачати час та це безглуздо. Або безугло, я не знаю, що краще підходить в цьому випадку. Колись Арахамія казав, що він писав листа до британського лондонського суду на захист Абрамовича, тому що Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. Дуже хочеться подивитися на цих 400 тисяч українців. Так от, можу сказати, я не дуже вірю в це, подивимося, що буде відбуватися справді. Але головне в цьому питанні. Що зможе протиставити Україна Росії? І я поки що почекаю. Я помовчу і почекаю. Тому що я впевнений, що від сирського будуть вимагати теж наступу, перемог. Які перемоги, я поки не розумію. У нас там снарядний голод такий, що навіть казати в ефірі про це не можна. Я зранку спілкувався з Авдіївкою, я зранку спілкувався з Лимано-Купінським напрямком, можу сказати, там все дуже недобре по снарядах. І це проблема. А як можна наступати без снарядів, я взагалі не розумію. Подивимося, що з цього все вийде. Хочу, щоб всі зрозуміли. Путін посилає сигнали, але він має сили, гроші і зброю, а головне натовп, орду, якою може воювати. На втрати йому плювати, йому байдуже. Це розходники. Він не дуже звертає увагу на кількість загиблих, покалічених чи ще щось. Його це не цікавить, йому байдуже. Його цікавить його амбіції і його візія. Він хоче поновити СРСР 2.0. В його уяві це реально. Саме тому нам треба максимально об'єднуватись, нам треба максимально мобілізувати наших західних партнерів, пояснюючи, що відбувається, я буду найближчим часом в Страсбурзі, я буду переконувати тих, хто і досі має якісь ілюзії і каже, що з Путіним треба розмовляти. Ні-ні, от він зараз дійде там, наприклад, Донецької області, далі не піде. Да піде він, піде. І це зрозуміло. І для того він готується. Він розігнав військову машину Росії настільки, що він вже не може зупинитися. Якщо він зупиниться, Росія рухне. ВВП Росії зараз існує тільки завдяки цій гонці озброєнь. Більше нічого.
Тому ще раз кажу, ми повинні розуміти, що війна не закінчиться завтра, післязавтра. Але те, що Путін каже, я готовий домовлятися, якщо ви всі відмовитесь і там всі мої побажання виконаєте, це зрозуміло. Ну це виконання побажань, це не буде існування України. Тобто ніякого сценарію заморозки бути не може. А йому це не потрібно. Більше того, він дійсно проведе мобілізацію після виборів, але зараз він теж не зупиняється. Мобілізація в Росії, згідно експертним оцінкам, від 25 до 40 тисяч людей на місяць. Це щоб розуміти. І це дуже потужно. Це для формування нових бригад, це для формування нових корпусів. І вони це роблять. І озброюють їх тим, що є, і щось нове виробляють. Тому я не бачу поки в нього бажання. Єдине, що може його зупинити, це якісь там, наприклад, з Китаю. Такі намагання це зробити. Але Китай сказав, що він підтримує Росію. І для Китая Росія – це захист в потенційній ядерній війні, тому що Китай розраховує на ядерну парасольку Росії. Тобто, грубо кажучи, от ті всі розкази певні, які звучали, що от, мовляв, після виборів все піде на спад, потім, типу, на липневому саміті НАТО нам якийсь там плюшку дадуть, і восени це все, типу, якось там заморозить до наступної політичної епохи. Дуже популярна точка зору, яка там, я думаю, ви теж її дуже від багатьох людей чули. Пане Богдане, дивіться, це з тої історії, як яка вирогідність побачити динозавра, коли ви виходите на вулицю? Ну, ясно. 50 на 50. Або побачите, або ні. Але розумна людина розуміє, що шансів нуль, тому що динозаврів не існує вже в природі, вони вимерли. Так і тут ми можемо сподіватися, і може бути якесь чудо, може бути диво. Але ну треба розуміти, Путіну поки немає навіщо йти на перемовини. В нього все окей, гроші л'ються. А натовп, який він мобілізує зараз, це представники Середньої Азії та маргінали, яких він утилізує в Україні, і завдяки цьому покращує ситуацію. До речі, зараз в тюрмах Росії найменша кількість людей сидить за всі 20 років, які він править. Ви розумієте? Вони зменшили навантаження і на бюджет, і на взагалі всю ситуацію. Вони їх утилізують, вони їм не потрібні. Так от, треба розуміти, у Путіна все окей. Єдине, що не окей, це з економікою. Не дивлячись на те, що нам здається, що все гаразд, нічого не зникає, в них перекос, великий перекос. Все йде на гонку озброєнь. І якщо її зупинити, то будуть проблеми, тому що все, навіщо це інше, інше не існує. Варіантів альтернативних не існує. Наука не в Росії не працює. А забезпечення інфраструктури не працює. Саме тому постійні розриви труб, постійні якісь колапси в інфраструктурі, постійні пожежі. В них великі проблеми з цим. Тому вони йдуть шляхом СРСР, який, пам'ятаєте, теж все вкладав в гонку озброєнь, але в один момент програв її і розвалився. Так само буде і з Росією. Єдине, що важливо, щоб в той момент, коли вони будуть розвалюватись, Україна існувала. От для цього і треба працювати по максимуму, допомагаючи ЗСУ, донатичи на ЗСУ, приєднуючись до ЗСУ і пам'ятаючи, що ЗСУ – це єдина сила, яка зупинила ворога, яка втримала Україну, яка є запорукою майбутнього нашої країни. Дякую вам дуже за розмову і за вашу візію. Це був пан Борислав Береза, народний депутат, відомий публіцист, тепер популярний блогер. Підписуйтесь, до речі, на його YouTube. Дякую вам дуже за розмову і дякую за вашу точку зору. Ну, а я, друзі, з вами прощаюся і бажаю вам теж не жити в ілюзіях, тому що ілюзії, як потім показує практика, дуже дорого коштують в усіх сферах життя. Дякую за увагу.